Підсумки подій тижня в центрі нашої уваги. Це програма «Крапки над і». Я Тетяна Мілякіна. Вітаю вас. І сьогодні серед тем нашого випуску – візит президента до області. Виборчі перегони виходять на фінішну пряму. Події мистецького життя – виставка Андрія Антонюка. Зупинимося на інших темах, очікуємо в студії гостей. Ну, а зараз про те, чим інформаційно був наповнений цей тиждень в калейдоскопі подій. Понеділок, 12 жовтня, при облдержадміністрації розпочала роботу ініціативна група з підтримки демобілізованих та їх родин. Була створена структура і анкета. Завдання – дійти до кожної сім'ї демобілізованого загиблого військовослужбовця. Білоцерківські волонтери передали військовослужбовцям Збройних сил України, які зараз навчаються на полігоні, пересувний банно-пральний комплекс. У Миколаєві розпочався опалювальний сезон на всіх об'єктах житлового фонду. Таке рішення прийняв виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Вівторок, 13 жовтня, 5 організацій, що опікуються долею людей з інвалідністю, підписали з Миколаївським обласним центром зайнятості угоду щодо сприяння реабілітації та зайнятості осіб з обмеженими фізичними можливостями та ветеранів АТО. Понад 200 випускників кафедри військової підготовки Миколаївського національного університету імені Сухомлинського отримали лейтенантські погони. Вперше за всю історію вишу офіцерами стали дівчата. Підбито підсумки благодійної акції «Зігрій солдата», яка охопила освітні заклади області для підтримки військовослужбовців. Миколаївські школярі і студенти передали захисникам 70 спальних мішків. Допоможіть тваринам Миколаївського зоопарку та відправте благодійну допомогу на рахунок. Це фейкове повідомлення надходить на номери телефонів, які шахраї обирають на вмання. Проблем із постачанням провізії немає, запевняють у зоопарку. Середа, 14 жовтня – День захисника України. Згідно з указом президента, це свято відзначатимуть щорічно. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні та меморіалу десантникам-ольшанцям вшанували полеглих українців під час Другої світової війни та на сході нашої держави. Сила нескорених. В обласному палаці культури відбувся урочистий захід, присвячений Дню захисника України. Більше 1200 військовослужбовців, учасників АТО отримали подяку за віддане служіння українському народові, відстоювання незалежності та територіальної цілісності України. Козацька громада Миколаєва на Покрови влаштувала свято для городян на центральній вулиці міста. Марш, патріотичний флешмоб, виступи народних колективів, бойовий гопак. В Новому Бузі святкування Дня захисника України намагалися зірвати хибним повідомленням про замінування місцевого будинку культури. На цей момент у приміщенні перебувало близько 500 людей. Обшук приміщення не дав результатів, міліцією розпочато кримінальне провадження. Четвер, 15 жовтня. В усьому світі це День білої тростини, день поваги, розуміння і допомоги незрячим. На Миколаївщині на обліку Товариства сліпих перебуває понад 600 людей з вадами зору. В Миколаївському будинку вчителя відбувся 5-й конкурс української патріотичної сучасної поезії імені Валерія Бойченка. В обласному центрі затримали групу прихильників терористичних угруповань ДНР та ЛНР, яка, за даними СБУ, займалася підривною діяльністю та антиукраїнською пропагандою. В Миколаївському міському управлінні МВС презентували першу чергу програми «Безпечне місто». ЄС допомагає переселенцям в Миколаївській області підготуватись до зими. Теплий одяг та текстильні вироби отримали понад 250 родин з Донецької та Луганської областей. Особливості виборчого процесу обговорювали під час круглого столу в Інституті історії, політології та права Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Місцеві вибори 2015 – виклики для суспільства. П'ятниця, 16 жовтня, президент України перебував у Миколаєві. Детальніше про візит – далі у програмі. Миколаївський окружний адміністративний суд відмовив у позовних вимогах Первомайському осередку ВО «Батьківщина». Представники звинувачували Тервиборчком у реєстрації з порушеннями кандидата на посаду міського голови, діючого мера Первомайська Людмили Друмашко. Згідно з постановою суду, вона і далі залишається кандидатом на посаду міського голови. «Є хліб, є й життя» – на Миколаївщині розпочалася обласна соціально-культурна акція, присвячена 25-річчю незалежності України. Протягом року буде охоплено всі райони області. Першим естафету прийняли у Снігурівському районі.
Субота, 17 жовтня. Протягом року Миколаїв закупив 19 одиниць комунальної техніки для прибирання міста. На Соборній площі нові машини презентували городянам. На їх закупівлю витратили майже 300 мільйонів гривень з міського бюджету. Відбулося відкриття стрибкового сектору басейну «Водолій», який через фінансові труднощі не працював близько 9 місяців і був у стані вимушеної консервації. Більше 200 спортсменів зможуть відновити тренування на воді – це стрибки у воду та синхронне плавання. У п'ятницю з офіційним візитом Миколаїв відвідав глава держави. Петро Порошенко побував на двох відомих миколаївських підприємствах – державному і приватному. Науково-виробничому комплексі газотурбобудування «Зоря» «Машпроект» та СП «Ніболон». До речі, керівники обох підприємств мають безпосереднє відношення до політичної партії імені президента. Про програму візиту, про те, які акценти були зроблені під час візиту – далі в матеріалі моїх колег. На суднобудівному заводі «Ніболон» президент України Петро Порошенко побував не вперше. Минулого року він брав участь у закладці баржі, що сьогодні готова до спуску на воду. У серпні 2014-го на підприємстві започатковано програму відродження річки Південний Буг як головної транспортної артерії Миколаївщини. В її рамках створено 600 робочих місць, збудовано 5 буксирів. Започаткована наша програма разом 21 серпня 2014 року успішно втілюється в життя. Ми збудували 5 буксирів на цьому підприємстві. Ми збудували 2 несамохідних судна. Одне з них ми сьогодні, красень судна, ми спустимо на воду. Ми сьогодні можемо доповідати, що ми інвестували в економіку тільки нашої області 30 мільйонів доларів. Олексій Велетурський акцентував увагу на важливості початку поглиблювальних робіт, в яких вже давно є потреба, і які стали можливими лише зараз за підтримки влади. Це дасть можливість відновити судноплавство та довести річну спроможність перевезення вантажів до 1 мільйона тонн зерна, 1 мільйона тонн деревини, до 50 тисяч вантажних автомобілів. Планується побудова нових елеваторів. Глава держави відзначив, що відродження України залежить від діяльності таких підприємств, як «Ніболон». Надзвичайно важливо, що в цих умовах «Ніболон» будує, інвестує, створює робочі місця, платить податки, забезпечує зростання експорту української продукції, надходження валюти в Україну, забезпечує ефективну присутність України на ринках всього світу. Президент підкреслив необхідність створення сприятливого інвестиційного клімату не лише для іноземних інвесторів, а й для вітчизняних. Що ми зараз маємо зробити все, щоб не лише іноземні інвестори відчули переваги інвестиційного клімату. Ми маємо змінити податкове законодавство, яке би забезпечувало стимулюючу роль інвестицій українських інвесторів в розвиток власного виробництва. Глава держави наголосив на важливості відновлення в країні річкового судноплавства, яке фактично було знищено за останні 8 років. Чому не давати українському інвестору займатися відновленням каботажного судноплавства в Україні? Знищили ж, вбили, розвалили. І на сьогоднішній день чітко поставлено мною завдання відновити зруйнований річфлот. Бо тільки так можна забезпечити зростання експортного потенціалу України. Перші ластівки вже є. Цього дня у перший рейс відправився буксир «Кременчуцький», який транспортуватиме баржу. За 5 годин він дістанеться Нової Одеси, де прийме перший вантаж. Цей рейс ознаменував старт організованих перевезень сільськогосподарської продукції річкою Південний Буг. Поряд на стапелі розташована закладна секція 2 майбутніх елеваторів на воді. Судна саме цього проєкту – справжня гордість українських суднобудівників. Петро Порошенко брав участь і у спуску на воду новозбудованої баржі. Крім того, ознайомився з документацією проєкту пасажирських перевезень річками Південний Буг, Дніпро тощо. Олена Міщенко, Сергій Єрмаков, Артем Білібов. Спеціально для «Крапок над І».
Миколаївський комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект» сьогодні по праву вважається флагманом української галузі машинобудування. Цими словами розпочав свою зустріч із турбіністами Петро Порошенко. Миколаївці своєю працею роблять вагомий внесок у сталий розвиток країни у непростий для неї період. Останні 18 місяців видались найскладнішими. Ніхто не очікував анексії Кримського півострова та військового конфлікту на Донбасі за участі армії сусідньої Росії. Попри такий розвиток подій, українці згуртувалися та вистояли. І я, як президент, мав дуже обмежені можливості на самому початку. Але я прийняв рішення провести дострокові парламентські вибори, підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. І не лише підписав, але на сьогоднішній день вже 26-28 країн членів Європейського Союзу її ратифікували. Хоча скептики казали, що у нас це займе 3 роки. В умовах агресії ми сформували потужну спочатку європейську, потім трансатлантичну з залученням Сполучених Штатів Америки, Канади, Азії, Японії, Австралії. А з вчорашнього дня, коли Україна була обрана членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй і за Україну в світі проголосувало 177 держав, це величезна перемога всіх вас. Для державного підприємства «Зоря-Машпроект» у сучасних умовах ринок Індії є ключовим у поставках спеціалізованого суднового обладнання. Продукція миколаївського виробництва буде встановлена на кораблях, які добудовуються у Мумбаї. І в цьому величезна заслуга генерального директора підприємства Костянтина Картошкіна, відзначив глава держави. І в декого впускаються руки, коли зустрічаються з труднощами. А що робити, коли 70% твоєї продукції йшло на російський ринок? А зараз Росія його просто взяла і закрила. Не купує «Газпром», не купують користувачі продукції, наших турбін, наших двигунів. Думали поставити нас на коліна. Не дочекаються. З таким колективом, з таким народом, з такими керівниками, з такою Україною ніколи. Мені приємно, і я пишаюся, що за рік «Зоря» вийшла, відновила свою присутність на ринках В'єтнаму. На минулому тижні був присутній посилення аташе в Індії. І в кожному мою закордонну поїздку зі мною були представники українського машинобудівного комплексу. Надалі миколаївські машинобудівники планують налагодити співробітництво з індійськими інженіринговими компаніями. В свою чергу Петро Порошенко пообіцяв збільшувати обсяги експортування високотехнологічної продукції. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, Крапкінат.І. І ще про виробничі потужності регіону. На тлі серйозних реформ, що започатковані в сфері морської індустрії України, вдосконалює принципи своєї діяльності і спеціалізований морський порт «Октябрьськ». Військова техніка та інші вантажі оборонного характеру вже давно не є основними в номенклатурі порту. Освоюють нові вантажі, в першу чергу насипні. Дуже вигідно, виявляється, перевантажувати глину. Воєнна є воєнною. Воєнна то є, то ні. А глина у нас кожен день. Глина, шрот, шпат, арматура, казалося. У реформуванні роботи порту і за посадою, і за власним покликом бере участь заступник директора з експлуатації Дмитро Якименко. Він прийшов до порту близько 2 років тому і здійснив зі свого боку поштовх до нового розвитку підприємства. Я в морехозяйственному бізнесі з 99-го року. До приходу в порт я займався практично цим же, тільки в частному бізнесі. Прийшов з частного бізнесу в державний бізнес. Своими, будем так говорить, наработками и сумел применить, показать, что государственное предприятие может работать рентабельно, конкурировать с частным бизнесом довольно успешно. Незважаючи на складнощі, що додає статус державного, та тривалу невизначеність державної політики щодо морської індустрії, порт намагається оновлювати технічний парк. Техника, которая у нас была изломана и старая, наконец-то мы начинаем получать пополнение. Вы сами видели, какие у нас появились погрузчики.
Вот. И это, в принципе, не последний шаг, это, скорее всего, наверное, первый. Потому что мы сейчас ожидаем получения новых вилочных погрузчиков, мы сейчас ожидаем получения перегружателя, нового тягача портового. Это все, что касается этого года. Порт запроваджує інновації в побуті та забезпеченні гідних умов праці. Наприклад, з минулого року всі котельні на альтернативному паливі – пелетах, які, виявляється, вже не є рідкістю на енергетичному ринку. Ефект – витрати на опалення та гаряче водозабезпечення скоротилися вдвічі. Для виконання нових завдань залучають і нових фахівців, в тому числі з-поміж вимушених переселенців зі Сходу України. Працюю в порту якраз около року. Попал сюда через службу занятости, то есть в свое время выехал из зоны АТО, как переселенец, здесь оформился, корабельный центр занятости помог сюда устроиться. Занимаемся обслуживанием котельного оборудования, то есть как раз эти все котельные строились, монтировались прошлой осенью, как раз под отопительный сезон. Порт нарощує обсяги перевантаження. Цього року виходять на 2,5 мільйони тонн. Хоча його розвиток гальмують ті ж самі чинники, що й на інших підприємствах галузі, та й в усіх інших сферах нашого життя. Треба реформи в отраслі, як і реформи в країні, які дозволять упростити, будемо так говорити, роботу державного підприємства, щоб він більш міг ефективно конкурувати, будемо так говорити, з частним бізнесом. Надо убрать бюрократию, которая присутствует на сегодняшний день еще в нашей стране. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, Крапкінат І. Цьогоріч вперше 14 жовтня День захисника України відзначався як державне свято. На покрови Пресвятої Богородиці за давньою традицією ще з часів козацтва вшановували мужність і героїзм воїнів-звитяжців. Вшанування сучасних захисників України на покрови також має стати доброю традицією. Ну і також цього тижня наша знімальна група повернулася з Донецької області, де поспілкувалися як з місцевими мешканцями кількох населених пунктів, так і, звичайно, з захисниками нашої вітчизни. Репортаж Наталії Чкалової та Володимира Лисюка. Цього разу з групою волонтера Людмили Семенюк на схід вирушила не лише знімальна група телеканалу «Миколаїв», а й наша відома землячка – найсильніша жінка планети Анна Куркуріна. Вона їхала провідати рідних у Краматорськ, але сталося так, що шлях спортсменки тісно переплівся з тернистими дорогами наших вояків. Анна побувала в місцях дислокації бойових підрозділів, поспілкувалася з бійцями, які були в захваті від такої іменитої гості, та відзначила, що й на передовій хлопці знаходять час для занять спортом. И даже здесь ребята находят моменты для тренировок, потому что без тренировок они не могут носить такие тяжелые снаряды, у них срываются спины, поэтому правильно. Смотрите, государство ничего не предоставило, они сами нашли выход из положения. Из бревен, да, создали брусья, и опять же из бревен создали штангу. Я даже не знаю, какого веса, сейчас попробуем. Но тоже для того, чтобы... А парни все в основном-то не пьющие, не в основном, а у них сухой закон, поэтому... Спорт помогает свои негативные эмоции или лишнюю энергию, которая у них есть, выбрасывать в нужное русло, в русло своего оздоровления. Опять же, на благо чего? На благо того, чтобы они были здоровы. Когда они будут здоровы, они больше пользы принесут стране. Спортсменка була вражена силою духу українських воїнів, їх відданістю батьківщині та самопожертвою. Анна хоч і найсильніша на планеті, але все ж таки жінка, а тому не приховувала емоцій. Я тоже защищаю честь своей страны. У нас помост. Там не проливается кровь. Я тоже делал, осознал свой выбор, какую страну защищать, честь какой страны. И я склоняюсь перед ребятами, которые самостоятельно сделали выбор. Бросили свои семьи, бросили детей. И пошли жить в те ужасные условия, в которых они живут. Без помощи государства. Благодаря помощи только волонтерам. Я не понимаю, как в нашей стране такие люди могут существовать и почему. Именно такие люди должны быть. Це було навіть не питання, а крик душі. Але відповідь на нього є. Щоб повернути на нашу землю мир, вкрадений сепаратистами та проросійськими терористами. Щоб мати змогу відбудувати зруйновані російською зброєю села і міста, підприємства, лікарні, дитячі садки, школи.
чтобы восстановили школу, чтобы закончилась война, чтобы вернулись сюда к нам наши детки. Мы практически ж без работы остались. Мы только вот караулим школу, все, пытаемся ее сохранить, оборудование и все остальное. Очень, конечно, хочется мира и хочется, чтобы все вернулись домой. Але для цього потрібно перемагати, в тому числі і на інформаційному фронті. На жаль, в даному напрямку наші позиції на Донбасі досить слабкі. Проукраїнські налаштовані жителі Курахова нарікають, що не мають змоги дивитись вітчизняні канали. Влада й досі не спромоглась встановити у районі ретранслятор, а це створює серйозні проблеми. Народ не свідомлен, народ не знає, що твориться взагалі ні в бойових центрах, ні в Україні в цілому. Вот это позор и стыд нашей Украине и нашему правительству. Ведь народ не информирован, поэтому он слабый. Та навіть попри це, чимала кількість дончан займає активну громадську позицію і планує брати участь у виборах до органів місцевого самоврядування, щоб виправити помилки, яких припустились у минулому. Я считаю, что каждый должен проявить свой гражданский долг, и от нашего выбора действительно очень много зависит. Мы с вами видим результаты событий, которые сейчас происходят, и все это, конечно, неправильный выбор многих людей. Місцеві жителі хоч і висловлюють певний скепсис, але все ж таки сподіваються, що вибори сприятимуть позитивним змінам. Чесно говоря, особого ожидания не предвидится. Но в то же время я думаю, что все должно в Украине смениться на лучшее. Ситуация очень тяжелая, потому что все-таки регион в большой степени был пророссийский, пропутинский. Ну, я буду прямо говорить об этом. И, конечно, я понимаю, что здесь перемены, они будут идти со скрипом, но они уже идут, как мне кажется. И ситуация меняется в стране, ну, я слежу за ситуацией. И ситуация, как я вижу, она меняется, и здесь на месте меняется, и в нашем городе меняется. Я думаю, перемены придут. Конечно, придут, они уже приходят. Це оптимістична заява, хоча оптимізм досить обережний. Адже, на превеликий жаль, переважна більшість місцевих жителів бачать позитивні зрушення не в майбутньому. Вони все ще марять минулим. Я б вернула время назад, когда вообще всего этого ничего не было. Как, знаете, как в той сказке, по щучьему веленню вернись все назад, и все бы было хорошо и прекрасно. Важко чути такі слова. Не ті казки читали в дитинстві ці люди. Інакше сподівалися б не на всемогутню щуку, а на булаву Котигорошка. Тоді, гляди, і не гинули б у власних домівках від снарядів, не потерпали б від голоду і холоду. Втім, прозріння потроху приходить. І це дає надію. Володимир Лисюк, Наталія Ічкалова для «Крапок над І». Сартана, Красногорівка, Курахове. Виборчі перегони в Україні виходять на фінішну пряму. За тиждень відбудуться місцеві вибори депутатів сільських, селищних, районних, міських, обласних рад та міських голів. Зараз триває активна фаза агітаційної кампанії за переконання виборців. Особливістю нинішніх переговорів є те, що на головні ролі виходять політичні партії та їх осередки. А чи знають про це миколаївці? Тему продовжує Марія Савицька. Влітку Верховна Рада України прийняла принципово новий закон про місцеві вибори. Тепер депутатів обиратимуть за іншою системою. Мажоритарні округи залишились тільки на територіях сільських рад. До обласної, районних та міських рад обиратимуть за пропорційною системою з відкритими списками. Думки стосовно того, наскільки досконалий новий закон, розділилися. Я скажу, що цей закон є, в принципі, один із найкращих серед можливих запропонованих. Представники опозиційних сил не можуть похвалитися таким оптимізмом. Аналізуючи закон, кажуть, що, по суті, в останній редакції, підписані президентом, немає ані пропорційної системи, ані відкритих списків. При підготовці документу було внесено близько 1700 поправок, але навіть чверті з них враховано не було. Політтехнологи впевнені, це закон перехідний і варто очікувати чергових змін, які призведуть від списків закритих до відкритих повністю. Якщо коротко, то зміни відбулись наступні. Ці населені пункти поділені на округи, куди політичні сили делегують своїх представників. Виборець, віддаючи голос за партію, автоматично голосує за кандидата. Тільки от що робити, якщо партія подобається, а кандидат – ні, або навпаки. Хоча тут багато залежатиме від особистого рейтингу людини. Ми повинні йти з пропорційним, тобто партійним вибором, з відкритими списками, коли людина може вибирати партію, і в партії
среди целого ряда кандидатов он может отметить своего. На данный момент избирателю не предоставляется такая возможность. Он будет голосовать за партию и за одного человека от этой партии на этом округе. Бо потрапити до місцевих рад партії мають подолати 5-відсотковий бар'єр. Європейський світовий досвід підтверджує, що тільки ті політичні сили, які мають реальну історію свого успіху, мають на відповідні перспективи. Втім, успіхи сучасних партій ми можемо тільки прогнозувати, адже більшість з них утворилися нещодавно і нічим не здивували. Хоча необхідність подолати 5-відсотковий бар'єр дасть можливість відсіяти зайві формування, які не зможуть працювати конструктивно. Крім того, не буде величезних полотен бюлетенів. Один папір, на якому голосуватимуть і за партію, і за кандидата у депутати. Їх, до речі, в Миколаївській міській раді значно поменше – з 90 до 54. Тут думки причетних до виборного процесу розходяться. З одного боку, добре, що людей менше, зростає відповідальність, а з іншого боку, і для корупції поле ширше, легше домовитись. А ще голосування за новою системою може призвести до неприємних несподіванок, коли певні округи залишаться без своїх представників в радах. Може таке статися, що депутат зайняв перше місце в себе на окрузі, але в силу тих причин, що або не зайшла партія, не набрала певності і кількості голосів, або, якщо навіть партія зайшла, він у своєму внутрішньому партійному рейтинзі не став на тому місці, який дозволяє зайти, і тому певні території, можливо, не будуть мати своїх представників в тих чи інших радах. Ще один неприємний момент. Залишивши мажоритарну систему тільки селам, пройти в ради інших рівнів майже не мають шансів люди, прагнення яких не підкріплені фінансовим ресурсом. Особливо враховуючи те, що виборці традиційно думають за допомогою кишені, а не голови. Серед позитивних моментів, про які говорять абсолютно всі – обрання мерів в два тури, якщо населення міста складає понад 90 тисяч осіб. Так склалося, що діючий міський голова, як правило, має більшу електоральну підтримку, а другий тур може стати для нього несподіванкою. В цілому, вважають політологи, переходити на нову систему виборів в Україні ще рано, адже закон здебільшого враховує саме інтереси партій, яких дійсно сильних і надійних поки що немає. Але можна констатувати, що у нас політичні партії, вони ще такі, знаєте, знаходяться на стадії напіврозвитку свого. Тобто дійсних, реальних, таких організованих структур, які б відбивали реальні інтереси суспільства, поки що не існує. Тому прагнення зрозуміле, крок правильний, але треба піклуватися і робити інші кроки, які б стимулювали формування уже таких, скажімо, відповідних сучасному часу політичних партій. Розібратися сьогодні, за кого і як голосувати, дійсно важко. Партії та окремі кандидати традиційно говорять саме те, що хоче почути виборець. Маніпулювання ніхто не відміняв. От тільки звертаючи увагу на заклики в агітаційних матеріалах, варто замислитись, як депутати Миколаївських рад збираються здобувати мир на Сході або знижувати тарифи, до формування яких не мають жодного відношення. Вибори за тиждень, тож визначитись зі своїми вподобаннями ще є час. Вибори підете? Так, звісно, піду на вибори. А ви вже определились? Щоб наш голос віддали комусь. Мені зараз цікавить мир на Україні, в першу чергу. Марія Савицька, Олена Пономарьова, Андрій Заворотній, крапки над «і». На тему місцевих виборів далі будемо говорити в нашій програмі. З гостем студії хочу представити Наталія Ніколаєнко, завідувач кафедри політології Інституту історії, політології і права Національного університету імені Василя Сухомлинського. Вітаю вас, пані Наталя. Добрий вечір. Новий виборчий закон, нова, власне, виборча система, яка раніше в Україні не застосовувалася, особливо на місцевих виборах. Які особливості цієї виборчої кампанії, цих перегонів? Так, дійсно, виборча кампанія 2015 року, вона особлива. Ну, по-перше, вона особлива, тому що відбувається тоді, коли стан кризи в суспільстві досяг такого свого найвищого піку, коли відбулися парламентські, президентські вибори, і це вже треті вибори за останні два роки. Суспільство змучене виборами, суспільство змучене самим вибором. Плюс до цього додається особливості виборчого законодавства. Місцева кампанія ніколи за часів незалежності України не відбувалася за таким виборчим законом. Це поєднання частини мажоритарної виборчої системи і пропорційної виборчої системи – це коли виборець в кабінці обирає не тільки безпосередньо партію, а й безпосередньо кандидата, яку висунула ця партія.
Так, житель міста Миколаєва на сьогодні отримає 25 жовтня три бюлетня. Це по виборам міського голови, по виборам в обласну раду і по виборам в міську раду. І якщо з виборами місцевого голови все зрозуміло, хоча тут теж є нюанс такий, що якщо переможець не виясниться, а він має набрати 50% плюс один голос, то через декілька тижнів відбудеться другий тур. Це перша новація і це є позитивом цього закону. Тому що інколи складалася така ситуація, коли при низькій явці півмільйонне місто обирало свого міського голову і за нього віддавало 20 тисяч, 30 тисяч із 300 тисяч в цілому виборців. Тобто це є нормальною такою... Це не показова цифра, так? Напевно. Так. Да. Ну, наприклад, є дані, що колишні вибори мерські в Херсоні, коли сальдо там обирало 9-10 тисяч виборців перерахунку на всю загальну кількість виборців, то в даному випадку, якщо буде низька явка і перші два претенденти на посаду міського голови наберуть менше ніж 51, то відбудеться другий тур. Ну, я хочу зазначити, що з огляду на те, що у нас сьогодні відбувається процес децентралізації, процес реформування місцевого самоврядування, підвищується значну роль місцевого депутата, як районного рівня, сільського, так і обласного, і міського рівня. Чому? Тому що розпорядниками тих коштів, людьми, які створять умови для того, щоб на місцевому рівні запрацювали підприємства, щоб сплачувалися податки, щоб вирішувати всі комунальні проблеми, саме буде міська і обласна рада. До обласної ради йде 12 партій, до міської ради Миколаївської 17 партій, на місце Миколаївського міського голови більше 20 кандидатів. Це така велика кількість. Це нормальне? Ну, для України це нормальне явище, з огляду на те, що у нас взагалі там більше 200, здається, партій зареєстровано, там кожен день змінюється. Тобто з 217-12, то це начебто ще й мало тих партій, які дійсно працюють. Я вважаю, що це абсолютно нормальне явище. Я вам дякую за вашу точку зору, за участь у нашій програмі. Дев'ятнадцятого грудня на вулиці обласного центру має вийти нова патрульна служба, нова поліція. І вже майже тиждень в Миколаєві обговорюється гаряча тема. Закінчення відбору претендентів до нової патрульної служби, точніше, вимоги і претензії незадоволених, тих, хто не пройшов цей відбір. Саме вони говорять про нечесність і непрозорість такого відбору. Ну, а наскільки це дійсно так, ми поговоримо в нашій студії з гостем. Хочу представити Максим Красюк, голова громадської організації «Об'єднання правосвідомих громадян». Максим, ви, власне, сьогодні тільки вивчили документи, у п'ятницю вивчили документи. О, да, сьогодні. Є ще запитання, чи залишилися відкритими запитання? Відкритих запитань немає. Ми перевірили ту інформацію, яка була стосовно осіб, які вважали, що вони повинні були по всім критеріям пройти, але з якихось, як вони вважають, обставин вони не пройшли, тому виникло таке обурення. Перевірили конкретно по всім особам, тобто чи дійсно є протоколи голосування, чи дійсно члени комісії відповідають тим вимогам, які висував до цього, ну, до реформування. А саме, серед членів комісії передбачали, що були представники, скажімо так, общественності Миколаєва, були представники МВД і були незалежні представники вже створеної патрульної служби з Києва і незалежні, скажімо так, психологи. Це 6 людей, формувалась таким чином комісія. Тому, в принципі, відбір був, скажімо так, по собі знаю і по своїм колегам, проведено дуже ретельно. Але коли виникли ці запитання і якісь обурення серед громадян, почали звинувачувати і нас в тому числі, що ми якось маємо зацікавленість, тому ми взяли на себе якби ініціативу, ну, зобов'язані були на розгляд. Вивчити, власне, ці документи? Ну, да, оскільки да, проєкт передбачає певну відкритість, тому така відкритість і передбачає можливість залучення громадськості, так вони були залучені. На той час, коли виникло це питання, постало, в чому була проблематика, як виявилось, неможливо було надати всі протоколи для того, щоб перевірити, тому виникли, скажімо так, незадоволені. Ми перевірили протоколи, вони відповідають, тобто підписи комісії є. Такого, в принципі, не було, щоб в комісії там були одні співробітники міліції, скажімо так, чи там навпаки, всі комісії постійно переформовувались і були створені в такий спосіб, що, в принципі, втручання було маломожливим.
Інше питання, друге, яке виникло, це обурення стосовно того, що прийшло близько 131 співробітника міліції, серед яких 120 діючих співробітників, 13 було недіючих. Ми сіли за круглий стіл, передивилися конкретно всі списки по діючим співробітникам міліції. Дійсно, ну, всі члени комісії там, скажімо так, голосували, в тому числі не було такого, скажімо так, що це співробітник міліції, і з цієї причини його не слід брати. Тобто розглядали об'єктивно. Тобто вони пройшли дійсно прозоро, чесно пройшли цей відбір. Так, да, вони пройшли дійсно прозоро. Ну, у мене не виникло на запитань, коли були відкриті протоколи. В усіх містах України, де впроваджується ця реформа, не виникало питань. Миколаїв став поки що єдиним містом, де виникли ці питання. Чому, на вашу думку? Ну, тому що, по-перше, в Миколаєві, Миколаїв взагалі всіда перший. У нас такий город, скажімо так, незадоволений міліцією, дуже критично ставиться. Ви ж розумієте, у нас такі були гучні справи, як Оксана Макар, як в Радіївка, такого теж ніде не було. І тому до цього проєкту були в нас, і коли ГАІ у нас Аваков розігнав і потім набрали, були присутні організація «Дорожній контроль». Ну і по місту пішли такі чутки, що нібито всі там впливали, скажімо так, на результат, в тому числі і на «Дорожній контроль», і тому понабирали в ГАІ стару міліцію. Тобто критично дуже громадяни якби ставиться до цього процесу саме в Миколаєві. Ну, в принципі, Миколаїв взагалі був першим, скажімо так, активним. Тому тобто, як підсумок? Піддали критиці, так. В цій історії, як підсумок, крапку поставлено? Да, в цій історії для нас, для мене особисто і для членів комісії, я думаю, що крапку поставлено. Те, що ми хотіли побачити, ми побачили. Тому всі питання, які зараз нам задають і продовжують задавати, ми якби відповідаємо на них обґрунтовано. Дякую за вашу точку зору. Ми продовжуємо наш ефір. П'ятнадцятого жовтня зазвичай розпочинається опалювальний сезон. Наприкінці тижня почало надходити тепло поступово. Втім, з початком цього сезону миколаївці з острахом очікують на квитанції за спожите тепло. На тлі підвищення вартості газу та електроенергії неважко підрахувати, які суми стоятимуть на папірцях. Оформлення житлової субсидії, тим більше, якщо дохід родини невеликий, єдиний вихід – зекономити сімейний бюджет. На Миколаївщині цим правом вже скористалися 95 тисяч осіб. Миколаївські родини самі зможуть розрахувати орієнтовний розмір субсидії. Але остаточне рішення про те, чи споживач має на це право і яку суму йому призначать, прийматиме місцевий орган соцзахисту населення. З цим питанням до спеціалістів звернулася Вікторія Гулак. В родині 6 чоловік, є маленькі діти. За квартиру сплачують приблизно 2 тисячі гривень. Втім, в нинішніх умовах, коли дохід невеликий, ця сума просто непідйомна. Хотілося оформити субсидію, тому що квартплата в нинішньому році буде дуже велика, і хотілося б якось допомогти від держави. Доходів не вистачає, я отримую тільки декретні виплати по народженню дитини. І в сім'ї теж там зарплата не вистачає на оплачування всіх комунальних платежів. Процедура прийому громадян недовготривала. Серед обов'язкових документів – паспорт та ідентифікаційний код. Якщо прийшли вже з заповненою заявою, то це дуже швидко. Це 5 хвилин, щоб з'ясувати всі питання, перевірити паспортні дані, ідентифікаційний номер. Ну, а якщо людина вже заповнює потрібну заяву, то це вже термін, ну, минут 10-15. У Мінсоцполітики розробили спеціальний калькулятор для орієнтовного розрахунку суми субсидії. Для цього потрібно вказати лише три цифри – чисельність зареєстрованих у квартирі будинку осіб, дохід всіх осіб, які проживають в оселі за місяць, сума нарахувань за житлово-комунальні послуги. Виведена сума буде приблизною, остаточно скажуть спеціалісти. Єдине – потрібно зробити заявку і чекати. Строк – до 10 днів. Чек заповняє заявлення і декларацію, далі спеціалісти з прийому регіструють у себе в журналах, обрабатывают ці заявлення і декларації, робимо запроси на організації, які предоставляють комунальні услуги, це і на ЖЕКи в тому числі. Вот, в течение положеного времени приходять справки, вот, діло дається в назначення со справочками, і вже в течение 10 днів ми назначаємо субсидію.
При цьому подати документи на оформлення потрібно лише один раз. Надалі субсидія автоматично подовжуватиметься до зміни фінансового стану сім'ї. Відправити їх до Управління праці і соціального захисту населення можна і поштою. Перевіряти дані будуть Пенсійний фонд та Державна фіскальна служба. В данный момент я заказываю справочки на организации для того, чтобы в течение 5 дней, получив ответ от организации сформировать дело и передать их дальше на назначение субсидии. Субсидію призначають автоматично на підставі заповненої декларації, а вже після того почнуть перевіряти достовірність даних. Якщо виявлять неправдиву чи помилкову інформацію, то змусять повернути гроші в подвійному розмірі. Наталя Приходько, Максим Симоненко, крапки над «і». Ну, для Миколаївського міського дитячого спортивного клубу «Мужність» початок опалювального сезону фактично ставить під загрозу існування клубу. Сплачувати за послуги теплопостачання за новими тарифами громадська організація не в змозі. Проблему вивчали наші кореспонденти. Клуб був заснований у 1976 році. Одним з перших у Миколаєві він почав займатися східними єдиноборствами. Спочатку було тільки дзюдо-самбо. Ну, когда мы перешли сюда, у нас помещения сначала маленькие были, а потом мы немножко расширились и позволили нам открыть другие виды. Это как айкидо, джиу-джитсу, карате, еще единоборства такие. Для девочек, для маленьких девочек у нас есть танцы. Досить довго клуб був на балансі заводу імені 61-го комунара. На тот период завод 61-го комунара имел очень хорошую, надежную спортивную базу. Это физкультурно-оздоровительный комплекс на Тимводне, волейбольная и баскетбольная площадка в Кирхе, вот спортивный клуб «Юность», зал тяжелой атлетики на Адмиральской, сейчас там сапожная мастерская, к сожалению, дом культуры. Потім клуб передали місту і поставили на баланс одного з ЖЕКів. А у 2001 році дитячий спортивний клуб «Мужество» отримав повну юридичну та фінансову самостійність. Приміщення на вулиці Комсомольській було виділено міською владою на умовах безоплатної та безстрокової оренди. Але всі комунальні послуги громадська організація має оплачувати своїми силами. І до недавнього часу це досить успішно вдавалось. Комунальні платежі – мы в основном выплачивали сами, но вот в последнее время цены очень сильно растут. И уже вот четвертый год, когда мы не можем расплатиться за коммунальные платежи, все время накапливается долг по отоплению. Но как-то еще выживали. Но сейчас, так как поднимутся цены, то мы просто-напросто не сможем оплачивать. За роки свого існування клуб «Мужество» виховав багатьох відомих спортсменів – чемпіонів України, Радянського Союзу, Європи та світу. На сьогоднішній день у нас є два діючих чемпіона світу. Це дві дівчинки, мої виховальниці – це Петрова Лера і Грискова Анна. Наразі у клубі займаються різними видами бойових мистецтв близько 300 дітей. Ходимо третій рік вже, Ніколаю Андрійовичу Самому. Клубом дуже довольний. Большое внимание ребенку даем, есть достижения, ездим на соревнования. Соревнования у нас недавно были по снегиревке, приезжали и Молдаване, но из других организаций. С Украины было очень много спортсменов. Соревнованиями довольны, мы ходим и видим достижения по этому клубу, внимание тренеров. Мы уже занимаемся четвертый год, очень нравится. Сейчас у нас ведет тренер Николай Андреевич, до этого был Олег Осипович Блажиевский. Мы, в принципе, довольны. Мальчик развивается, он самый сильный в классе по физической подготовке. Очень довольна и не собираемся бросать. Мне занимается ребенок, ему 7 лет, Артем зовут. Занимается уже год. Очень хорошо, нравится, тренера хорошие, грамотно подходят, педагогика на высшем уровне. Должно быть обязательно очень много таких клубов для того, чтобы поддерживать здоровый образ жизни, и прежде всего для развития молодежи, для того, чтобы они развивались гармонично не только умственно в школе, то есть, но и физически. Ну и, конечно, это очень важно, в общем, для целой страны, для целой нации, здоровое поколение.
Самое основное, что здесь ходят дети, что это не сарай закрытый какой-то, забитый досками, а здесь есть дети. И задача государства, задача городской, областной власти уделить внимание, хотя бы какое-то минимальное, которое может, на что способно сегодняшнее руководство страны. Оставить без внимания клуб, пустить его на самотек, это будет большой ошибкой. Міська влада намагається знайти шляхи вирішення проблеми. Это не коммунальное предприятие, мы не можем его финансировать с бюджета, первое. Значит, с другой стороны, мы понимаем, что при нынешнем тарифе, учитывая, что они работают, существуют на сборы родителей и тренируют наших николаевских детей, для них этот тариф неподъемный. Оптимальний варіант – реконструкція системи опалення у приміщеннях клубу та встановлення індивідуальних приладів обліку. Але це потребує часу і значних фінансових ресурсів. Як временне рішення було предложено, ті отопительні прибори в тих приміщеннях, де не обов'язково отоплення постійно, їх временно відключити, а залишити тільки отоплення в роздівалках, там, где должно быть тепло, когда дети пришли, разделись, и потом переодеваются, уходят. На это, в принципе, согласился руководитель подразделения. На это я нацеливал Николаевскую ТЭЦ. Специалисты посмотрят, насколько это технически возможно. Більш докладно про ситуацію із проблемами опалення спортивного клубу наступної середи у програмі «Ракурс». Олена Пономарьова, Сергій Єрмаков, Антон Небісь, крапки над «і». І до події мистецького життя, від якої тепло стає на душі. Цього тижня в Миколаєві відкрилася виставка народного художника України Андрія Антонюка. На жаль, майстер пішов з життя кілька років тому. На експозиції побувала моя колега Інга Хоржевська. Вже третя посмертна виставка народного художника Андрія Антонюка відкрилася на його день народження – 15 жовтня. Цього разу у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї – комплекс «Старофлотські казарми». Що дивно, всі три експозиції, а ця навіть більше за інші, подарували відкриття і знавцям творчості Андрія, і його шанувальникам, і навіть родині. Вадим Іванович Меріков, основною, як би таку, що ли, створили обойму вже цих робіт. Ну, звісно, Карнаух, у которого просто и акварели, и там какие-то еще работы, я их сам так помню только где-то очень давно. Вот. А они же не выставлялись, они, по сути, всегда там у кого-то находятся. Вот. А это так оно еще удачно всплыло, что называется, из таких этих личных коллекций. В цій експозиції не тільки картини із приватних колекцій. Тут роботи і із музейних зібрань, і із сім'ї. Практично у всіх, хто зібрався на відкриття, є або картини Андрія, або особисті спогади, які є такою ж коштовністю. На жаль, сьогодні ніхто не може сказати напевне, скільки робіт Антонюка розсіяні по світу, скільки їх ще чекають свого часу, своєї зустрічі з глядачем. Я все-таки вважаю, що коли ми маємо окремі авторські музеї Ван Гога десь у Голландії, Айвазовського колись у нашому Криму, то зрозуміло, що Миколаїв мав би мати, як, наприклад, Вознесенський Брюка, і свій музей Антонюка. Нехай це буде він компактний, невеликий, але ця робота повинна проводитися постійно і системно. От ви бачите, готуючись до цієї виставки, знайшлися абсолютно невідомі раніше картини, знайшлися в тому числі ті, що були достойні Шевченківської премії. З'явилися невідомі фотографії, з'явилися цікаві абсолютно спогади, які прийшли з-за кордону. І, звичайно, це все додає якогось оптимізму і стимулу до того, щоб якомога довше не друкувати цю книгу спогадів. Насправді вона готова, але дуже часто змінюються підходи до неї, бо змінюється сам матеріал. Навесні до днів пам'яті Андрія Антонюка, художника не стало у квітні, книга все ж побачить світ. Її укладачі і Тарас Кремінь у їх числі планують, що вона вийде максимальним тиражем. Книга має потрапити до всіх шкільних бібліотек області, до всіх мистецьких закладів України. Принаймні, плани такі є. А родина планує ще і незвичайну виставку. От на весну це в муніципальному залі. Делаем опять же памятную третью, и так еще хотим собрать туда всех, то есть и маму, и там мои работы, и может быть маминых там тоже родителей, чтобы сделать какую-то общую такую семейную, да, и в то же время память вот, отца,
Вот, ну и все в той же вот колье, где-то в той же обойме вот этой как раз выставки, чтобы как-то, в общем, не потерять этот ритм, ну, вот, и продолжить ее куда-то все-таки развивать, раз, так еще, да, не знаю, там, ну, давать хотя бы больше возможности людям видеть, просто вот эту информацию получать от этих работ, чем-то запитываться. Картини Антонюка, власне, завжди були викликом. Їх не сприймали і обожнювали. Їх лаяли і підносили. Їх нещадно критикували і захоплено оцінювали. Байдужих не було. Всі ці картини, от, скажімо, на останній сторінці вітчизни, публікація 1986 року, номер 9. От бачите, інші його твори, старіші, древніші. Це все те, що серія цих робіт, от і Бузька, Січ, і інші. Техніка така специфічна, це кінець 70-х років. Просто дуже мені подобається. От. Звідси ж і моя Венеція, і Бузька, Січ, де козаки запросто море перестрибують. Це ж яку треба мати фантазію, яку треба мати віру. Ніхто так не малював, як Андрій. Наша справа тепер зберегти все це. Звісно, картини в приватних колекціях, але ж можна влаштовувати такі виставки. І колекціонери, як і в цьому випадку, не відмовлять. Можна і потрібно максимально поширювати знання про художника, його творчість. В різні способи, які нам дає сьогодення. Вже затверджено положення про Всеукраїнську премію імені Андрія Антонюка. Планується, що її присуджуватимуть молодим митцям. Міська громада вирішила, що два сквери в місті носитимуть ім'я художника поблизу будинку художника. В одному з них з'явиться лавка, на якій сидітиме сам Андрій Антонюк. І житимуть його картини. Бажаємо вам незабутніх вражень, щирих і глибоких відчуттів. Ми прощаємося з вами. На все добре.